частини суду країни дійшов висновку. Перше, визнано таким, що відповідає вимогам статей 157 і 158 Конституції України законопроект про внесення змін до Конституції України щодо гарантії недоторканності для окремих посадових осіб номер 3251 від 3 жовтня 2008 року, яким пропонується. Перше. У статті 80 частину першу виключити, частину третю викласти в такій редакції. Народний депутат України не може бути без згоди Верховної Ради України затриманий чи заарештований до набуття чинності обвинувальним вироком щодо нього. Друге. У статті 105 у частині третій слова «якщо тільки президент України не був усунений з поста в порядку імпічменту» виключити. Визнати таким, що не відповідає вимогам частини першої статті 157 Конституції України, законопроект про внесення змін до Конституції України номер 3251 від 3 жовтня 2000 року, яким пропонується. Перше. У статті 80 у частині другої слова замінити відповідальність за образу чи наклеп виключити. У статті...